А от Google уже цього тижня почне видаляти облікові записи, які 2 роки були неактивними. Втім, спочатку, за інформацією Bloomberg, їх власники отримають про це попередження на електронну пошту. Поки видалятимуть лише особисті облікові записи, бізнес-аккаунтів це не стосується, а в самій компанії Google зазначають, що нове правило звузить доступ для кіберзлочинців і посилить цифрову безпеку, поза як у кожному старому обліковому записі є загроза фішингу та спаму. Водночас, аби зберегти свій аккаунт, необхідно увійти в нього та скористатися тим чи іншим сервісом.